У першій годині ночі працівники ДАІ, які чергували на пересувному блокпосту, що на Курському проспекті, помітили вантажний автомобіль «Газель». Він на великій швидкості їхав з міста. На сигнал зупинитися водій машини відреагував тим, що сильніше натиснув на педаль газу. Правоохоронці розпочали переслідування. Я на службовому автомобілі почав переслідувати даний автомобіль. Характер руху автомобіля давав мені підстави вважати, що водій знаходиться в нетверезому стані, тому що автомобіль рухався не прямо, а переміщався з однієї смуги руху в другу. Під час переслідування водій автомобіля «Газель» не впорався з керуванням і створив зіткнення з моїм службовим автомобілем, від чого мій автомобіль виїхав на узбіччя дороги. Я продовжив переслідування автомобіля і в селі Верхні Піщане водій «Газелі» знову не впорався з керуванням, його занесло і він перекинувся на правий бік на проїзну частину. Правоохоронці спочатку затримали пасажира автомобіля, він знаходився у салоні, а за деякий час знайшли водія, що ховався у ямі. Слідством встановлено обом хлопцям по 20 років. Ідея викрасти автомобіль у них виникла після добрячої порції спиртного. Спочатку намагалися заволодіти стареньким москвичем, але не зумівши завести його, зосередились на газелі. Заява газелька. Я подошел до газели, достал свои ключи от квартиры, выбрал ключ от почтового ящика, вставил замок, повернул, дверь открылась. Я начал вставлять зажигание, не поворачивалось, а потом вырвал провода, начал замыкать, машина завелась. Мы поехали в сторону трассы, Курского проспекта. Мы угнали автомобиль для того, чтобы у нас возникло большое желание покататься на нем. Начальник міського відділу міліції зазначає, за скоєне правопорушення хлопцям загрожує тюремне ув'язнення на срок до 8 років. Також він повідомив, що останніми днями правоохоронці не один раз вимушені були примусово зупиняти автомобілі і навіть із застосуванням зброї. Добою раніше, теж у нічний час, працівники були вимушені застосувати зброю для зупинки автомобіля. Водій, на диво, залишився неушкоджений, але за вчинення їм правопорушення його чекає сувора відповідальність. Нагадаємо, на усіх виїздах з обласного центру встановлено міліцейські блокпости. Вони потрібні для того, аби попередити проникнення у місто злочинців, зброї, а також не допустити провокаційних ситуацій, що мали місце у Конотопі та Шості. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Сумській області АТВ.